Вітаю всіх, хто приєднався до телеканалу «Поділля Центр». В ефірі «Тема». Для вас працює Володимир Гординський та «Мови жестів» перекладає Оксана Фіновська. Верховна Рада України внесла зміни до закону про державну службу, той самий закон, який запрацював в нас в 2016 році, і ось чомусь захотіли його дещо змінити. І саме оці зміни почали активно обговорювати в суспільстві. Багато громадських активістів, організацій виступили, по суті, проти цих змін. Що саме відбулося, ми сьогодні будемо говорити і спробуємо проаналізувати, що може бути далі. Отож, для початку я представлю наших гостей у студії. Алім Міщук, голова громадської організації «Хмельницький Майдан», і Микола Кабачинський, доктор історичних наук, професор. Отож, перш за все, я коротенько просто хочу пояснити нашим глядачам, що такого цікавого, мабуть, в лапках є в цьому законопроєкті, про що саме так більше говорили минулого тижня після того, як його прийняли. Там, насамперед, що прописано? Що голів місцевих державних адміністрацій та їх заступників має одноособово, без будь-якого конкурсу, призначати президент. І оце викликало чимало обговорень, і я би хотів поцікавитися вашу думку, як вам така ідея, тому що ми з таким, по суті, з таким трактуванням, з такими призначеннями ми жили дуже тривалий час. І знову повертаємось чомусь до цього. Будь ласка, пане Алім. Ну, дивіться, в відповідності до Конституції України, стаття 118, голів місцевих державних адміністрацій призначає президент за поданням прем'єр-міністра. І, власне, до того повернулися. Але ті, які пропонували зміни цього закону, оце, що ми говоримо зараз, а це 8 депутатів саме від волі народу, яка обслуговує сьогодні діючу владу, ця група в Верховній Раді, вони запропонували, якраз говорячи про те, що це антиконституційно, що були самі конкурсні комісії. Але, знову ж таки, Конституція не говорить, опираючись на що прем'єр-міністр робить висновок, що того чи іншу людину, службовця, призначити на посаду. От. Тому це була абсолютно нормальна конституційна норма. І я вам повинен сказати, що зміни, які відбулися, як раніше призначали, квотний принцип. От є коаліція, підписали угоди, поділили області. Це до того, як вступив в дію в 2016 році? Так, як в 2015 році, в грудні місяці, був прийнятий закон. В 16-му вже набув чинності, так? Хай так. Його підписали, по-моєму, 15 грудня 2014 року. 15-го року, і він вступив в силу з нового року. По цьому закону вищих посадовців категорії А призначали вже через конкурси. Була створена спеціальна конкурсна комісія, в яку входили 5 представників від влади, 2 представника від профсоюзів і роботодавців, і 4 людини, які представляли різні там громадські організації. Тобто мала відбутися за задумом якась дискусія. І треба сказати, що сам закон цей приймався про держслужбу саме під як рішення, як відповідь на Революцію Гідності. І президент України Петро Порошенко, коли йшов, він в своїй програмі так і записав, що губернатор і зверху вже вам ніхто не буде призначати. От. Але відбулося не так. Мало того, Україна підписала з Європейським Союзом відповідну угоду, і Європейський Союз для розвитку держави Україна під контракт був підписаний 13 травня 2014 року в Брюсселі, виділив кошти. Тому влада свого часу поступила від... Так, це як люди на проведення реформи в держслужбі. Так, саме на проведення реформи. І влада, вроді би, під це провела оцей закон, коаліція прийняла цей закон про держслужбу, який дійсно був прогресивний. Але в нас так відбулося, розумієте, хорошу річ, але її просто споплюжили. От комісії, вроді би, є, і вони мають пропонувати прем'єр-міністру. А я вам наведу приклад. Голова ОДА Хмельницької області Корнічук так вдало собі підібрав своїх заступників, що вони в нього пропрацювали по півроку, хтось більше заступникам. І самі ці люди троє пройшли конкурсний відбір на комісіях. Вони виявилися самими такими достойними. І так Корнічук класно підібрав. Ви в це вірите? Я в це не вірю. Тобто завжди було телефонне право, завжди президентська вертикаль. Вона старалася не упускати тих людей, які вона вважала за потрібне. І фактично було переведено цей закон про державну службу, профанацію відбувся. І тому, виходячи саме з цього такої логіки, сказали, що воно все одно не діє. Є там є корупційна складова, давайте ми це відмінимо. Ну, у нас знову ж таки перхоть лічили шляхом відрубування голови. Тому, але громадські організації, ми вважаємо, що все-таки комісії, якщо є, якщо людина проходить через ситу комісії, вона принаймні хоча б мати час вивчить.
вивчить законодавчу якусь базу, на якій треба цій людині працювати, покаже своє лице. Там також були і треба було прийняти участь в якихось ситуативних іграх, як ти будеш в то чи інше питання вирішувати. Була співбесіда в тій самій комісії. Все одно, навіть якщо протаскувалася, продавлювалася через комісію якась кандидатура, ми це бачили, як воно відбувається, і це виникало певне розмову в суспільстві. А коли буде зараз призначення, кого захочемо, того призначимо, ну це відбувається просто вибори не за горами. Сьогодні проходять вибори в територіальні громади. Відповідно, треба задіяти адмінресурс, тому що 19-й рік вибори до Верховної Ради, президента, Верховна Рада. Тобто ми знову отримуємо голів адміністрації, фактично смотрящим по лінії партії влади, які будуть організовувати вибори і будуть боятися тільки одного – гніву прем'єра чи президента, тому що вище президента. Розумієте? Тому що так, як сьогодні записано, це ж не тільки призначення. Тепер буде йти президентом одноособово. Ну, прем'єр-міністр таке діло, тому що він, напевно, що подасть то, що президент попросить. От. А це і звільнення, що немаловажно. Тому що якщо сьогодні говорити по вчорашньому закону, а оцей закон, де зміни, які внесені там до 4 законів України внесені, про державну службу, про місцеве самоврядування, про кабінет міністрів і органи державної влади, центральні органи державної влади. Там зміни прийшли по-крупному. Тому зараз, я знову ж таки можу повернутися, все зроблено для того, щоб президент мав прямий вплив на призначення голів ОДА, голів райдержадміністрації, їхніх заступників. Відповідно, вони повинні знати, якому Богу вони служать і як вони повинні служити. По суті, це вже законодавчо і прописано, що він має вплив, так? Він призначає. Я зрозумів. Давайте ще пане Миколу послухаємо вашу думку і далі продовжимо. Так, ну давайте, так ми говорили перед ефіром, так, все-таки давайте подумаємо, трошки ширше візьмемо, так, значить, хоча б в якось в плані дискусії цей момент і його обговорити. Все-таки, ну, і з іншої сторони, не так воно все у нас однозначно, так. Ну, я би що виділив? Звичайно, коли ми говоримо про демократичність, так, про розвиток демократії в нашій країні, і коли ми говоримо про народовладдя, так, от мету, яку ми ставимо в будівництві нашої країни, то звичайно тут ми бачимо, що ну, скажімо, цей закон іде дещо в розріз з цими питаннями, так, які теж є конституційними, так, от що в нас в конституції записано, тому що звичайно, значить, якщо ми говоримо про демократію і народовладдя, тобто це майже аналоги, так, то ми тоді повинні розуміти, що воно передбачає, значить, ці поняття, вони передбачають якомога ширшу участь населення країни, так, громадян країни в всіх процесах, ну, і політичних, саме, і закон... комісії це була демократія. Так, якраз ми бачимо широку участь громадськості, значить, у питаннях, скажімо, виборів от цих посадовців. От, то, звичайно, в цьому випадку ми бачимо пряме обмеження. От, і, звичайно, можемо говорити, що тут потрібно це питання, значить, виносити для гострої дискусії. Але давайте подивимося з іншої сторони. Ми бачимо, що, по суті, жодні вибори в нашій країні ще не пройшли без порушень, а деякі вибори ми бачили, що вони взагалі з такими досить таки значними порушеннями вони проходили. От, вибори 2004 року, так, які взагалі перетворилися в революцію. І інші. І, тобто, і оцей процес, да, де ми говоримо про задіяння широкої громади, ми бачимо, що він також можуть купити, от, чи верніше, значить, ця громада може і продатися, і за гречку, там, і за хустинки, там, і за що хочеш. От, і дуже зловживають ті, хто йде на ці вибори, дуже зловживають такими моментами. В такому випадку ситуація сьогодні в країні досить таки складна, так? Ми маємо війну, от ми маємо складну економічну ситуацію, яка набагато погіршилася, значить, в результаті того, що ми позбавлені от таких значних територій своїх, от, з якої треба виплутуватися і так далі. І тут в даному випадку йде саме питання про президентську вертикаль, так? От. Тобто, все-таки, значить, районні ради, міські ради і так далі, вони залишаються, вертикаль влади, їхнє самоврядування, так? Вона залишається, і вони мають, за ними залишається значний вплив на те, що робиться на місцях, так? Президентська вертикаль, тобто, значить, це ми маємо ту вертикаль влади, яка бере на себе
на певні обов'язки, так, і їх виконує. Президент у нас в Києві, на місцях, значить, призначаються його представники, які повинні чітко проводити оцю вертикаль влади і виконувати ті рішення, які приймає президент. І якщо ми маємо на місцях людей, які протидіють цим рішенням, які не виконують ці рішення, значить, які саботують ці рішення і так далі, що ми завтра скажемо, значить, про те, як діє наш президент? Ми його наділили певними повноваженнями, правда, а він їх не може виконати, тому що на місцях люди, які його не слухаються. Погоджуюсь, але з іншого боку, ми ж вже не один рік чуємо про те, що про децентралізацію, коли говорять, і говорять про те, що взагалі такі інституції, як облдержадміністрація, ну, голова облдержадміністрації, голова райдержадміністрації, їх по суті не повинно бути. Мають бути перфекти, представники президента. І які там, ну, просто стежить за тою ситуацією, яка відбувається. Тобто, чекайте, значить, тоді ми говоримо взагалі про зміну системи влади, так? Так. От, або про відміну президентської вертикалі, або зміну цієї, але все рівно ми говоримо за, якщо в нас залишається президентська вертикаль влади, то ми все рівно говоримо про якихось представників на місцях, які повинні виконувати його владу, от, і оці завдання, котрі він ставить. Які, ну, сьогодні такий формат. Давайте говоримо про цей формат, який є, так? Так. І от я ж кажу, значить, ми виборами там і так далі, народним голосуванням вибрали таких людей, які проти того, що вказує, що робить президент, що президент має на законодавчу ініціативу, так, він видає укази, а вони нічого не роблять, не виконують. Тому, як на мене, значить, як давайте в ідеалі подивимося це, значить, на от це питання, то в даному випадку тут я би побачив все-таки позитив. Я хочу абсолютно. Ви сказали про ідеальне, а ви, мабуть, хочете про якесь там реальне сказати. Ви називали багато таких речей, які не були, не є на сьогоднішній день ідеальними. Я хочу заперечити. Ну, по-перше, ніхто не вибирав губернаторів чи голів райдержадміністрації вчора, коли діяв закон, оцей закон, який ми говоримо про державну службу. Всього-навсього комісії давали оцінку кваліфікації тої людини, яка є претендентом. А на сьогоднішній день признаєш барана, аби він був кумом президента чи якогось голови його секретаріату, розумієте? Хто їх вибирав? Ми ж не вибирали, ми з вами участі не мали. Та й та комісія, яка була призначена, ще раз сказав, там 5 чоловік. Один від президента, один від Верховної Ради, один від Кабінету міністрів, один від НАЗК і один від Агенції з питань Держслужби. Два чоловіка від роботодавців, Фірташ очолює в нас, це взагалі цирк, ви розумієте? Профсоюзи, які сьогодні роздерті, розібрані. І 4 громадські організації, які завжди можна так підтасувати, що там завжди був більший кворум в президента. І воно так і було, і так призначали. Тому я кажу, це була профанація. Але ж виходить так, і так погано, і так погано. А воно дійсно, і так погано, і так. Тому що ніхто не задумувався, коли виконували оці ідеали революції, про які ми сьогодні говоримо, які вже оскому набили, що має бути виборність і так далі. Ніхто хотіли, влада хотіла одне, отих на тих 2 роки призначити, споплюжити ідею, щоб ми всі громада побачили, що комісії, це фактично фейкові, завжди під рішення комісії пропихалися свої люди, і ми не будемо проти, якщо їх відмінять. І я дійсно сьогодні я кажу, а нафіга здалися ті комісії, якщо завжди через них можна провести свою людину. І це не тільки там. А ви подивіться комісії обласної ради, а не то саме відбувається. Коли Семчишин виганяє керівника служби, а він заходить в обласну раду і очолює сьогодні підприємство обласної ради. Коли сьогодні на художній музей призначають людину через комісію, яка не має ніякого відношення до пензлика, ви розумієте? Тобто попросив хтось когось сильний світ і призначив. Тому це були фейки, і добре, що їх відмінили, ми хоч сьогодні знаємо, хто за що відповідає. А погано те, що сьогодні ті люди, кого призначає Петро Порошенко, йому завдячують і своїм призначенням, і якщо він їх зніме, вони бояться, щоб його не зняли. Вони повністю попали в його твердий кулак. І на вибори ми сьогодні відчуємо, сьогодні вже тергромада, хто ще буде відбуватися, вони будуть виконувати волю партії. Це сьогодні смотрящі по вертикалі президента дійшли сюди. Президент 2 тижні назад тому, коли знімав Цвяха, голову геокадастру, казав, смотрящих не буде. А що ми сьогодні отримали фактично? Ну, якщо людина сама призначає, сама мілує і сама карає, то хто вони такі? Вони дійсно є смотрящими. Тому тут ми в цьому програємо. Ми програємо в перспективу чесних виборів. Це перший етап до виборів 2019 року. Влада вже формує, як вона буде йти. І для мене це дуже поганий дзвінок, це поганий приклад того, і як має громадянське суспільство реагувати.
Поки не знаю. Зараз воно відреагувало таким чином. Це були фейкові органи ці комісії, тому відмінили, ну і слава Богу, бо все одно це був фейк. Все одно призначали, як вони хотіли. Ну і тому... прихильники зміни про це говорили, що навіть от через ці комісії, якщо брати там, до прикладу, навіть в Хмельницькій області, не всі райдержадміністрації мають керівників, тому що затягується процес, немає так, кандидатів сьогодні... і так чекайте, далі. Чекайте, чекайте. Сьогодні 45 голів райдержадміністрації, сьогодні 45 райдержадміністрації не призначені голови. Це Україні. Це... Я просто уточнюю, тому так, що це дві, дві області. А я вас запитаю. В Ярмолинці вже 4 роки немає голови райдержадміністрації. Що, пропав район? Не пропав. Ми створюємо територіальні громади. Завтра райони взагалі відімруть. Для чого ж ми так формуємо сьогодні ту вертикаль? Що треба, щоб ми навіть не через комісії. Для чого ми? Та для того, що завдання на 2 роки вибори провести, які будуть президента парламента. От чому. Сьогоминутно треба себе закріпити при владі. Тому якщо ми, правильно я з вами погоджуюсь, коли для чого взагалі нам ці адміністрації? Ми ж говорили, що будуть місцеві органи влади, обласні ради, районні ради чи територіальні громади ради, мають свої виконкоми і хай працюють. Для чого нам ці намісники? Для чого нам ці штати? Сьогодні народ єлі стягує кінці з кінцями, а ми кормимо яку гвардію? А чи президент нам потрібен? А чи потрібен нам президент, його адміністрацію треба подумати? Я свого часу, років 15 назад, коли Мороз, був такий Мороз, соціалістична партія, і казав, нам не треба посаду президента. Я думаю, ну що він таке заливає, не треба посади президента. А зараз я абсолютно вірую, президента посади в Україні немає. І немає, і не повинна вона бути. Для чого нам ці весь час скандали, перетягування одіяла? Є кабінет міністрів, якщо президент, то тільки, щоб виконувати якісь представницькі зовнішні функції. Є кабінет міністрів, є вертикаль, і я з вами не згідний, що сьогодні це так зробили, що голови є намісниками президента. А взагалі-то це виконавча гілка влади. Він має, голова адміністрації, бути під прем'єр-міністром України і виконувати господарські функції. А з них роблять, зараз саме роблять, політичних діячів. Їх же, до речі, вивели з-під закону про державних службовців. Я питаю, якщо вони не державні службовці, то хто вони? Політики. Тої партії, яка їх в то крісло посадила, яка завтра їх може зняти. І вони будуть служити вірою і правдою. І далі, як у нас буде розмова, я деякий приклад наведу буквально вчорашнього дня. Ну, можна так. Ну, тут я згоджуюся абсолютно з тим, значить, що цей, оцей момент, що їх вивели з державних службовців, він якраз абсолютно, звичайно, негативний. Тому що ми маємо справді, значить, якщо розібратися, то політику на місцях здійснюють у нас ради. От, місцеві, районні, обласні ради. Ну, значить, в деяких радах можна почути, ми не політичний орган, але ж насправді політичний. Як вони не політичні органи, якраз вони... Так. Мали б здійснювати. Давайте так. Значить, законодавчо. Значить, це якраз є оці місцеві політичні органи, які здійснюють місцеву політику. От, і тому, значить, а це так, тому що в нас і президент, це є виконавчий, значить, орган. От, і вони повинні здійснювати саме виконавчу владу. От, тут створювати ще одну, у нас дуже багато паралелі, от, і, звичайно, створювати ще одну політичну, не просто виконавчу, у нас і так дуже було багато гармідеру з тим, що, значить, не могли органи виконавчі між собою розібратися в тих чи інших питаннях, так? От, а от тут ще й політичні органи, які, звичайно, значить, в такому випадку буде протидіяти значить, один одному, от, це подвійні підходи, значить, подвійне здійснення влади і так далі, то, звичайно, тут ми можемо говорити про негативні моменти швидше. От. А щодо того, ну ви розумієте, у нас є на сьогоднішній день президентська вертикаль. Я хотів би знову ж таки повернутися до того, що дуже складна ситуація в країні, і у всякому разі в такий час складний і в час такої складної ситуації все-таки необхідна концентрація і більша, відповідно, централізація влади, тому що хтось без загальна, все-таки ми бачимо, значить, що часто наш парламент – це загальна безвідповідальність, так, колективна безвідповідальність. От, а все-таки конкретна відповідальність конкретної особи, от, значить, вона повинна давати якісь результати, і ми повинні бачити, значить, чи є, чи немає цих результатів. От, відповідно, а і ще ви поставили питання, не знаю, значить, як має реагувати громадянське суспільство. Мені здається, значить,
вирішить, що громадянське суспільство якраз повинно реагувати на всі, на кожну ситуацію, яка відбувається. Так? В даному випадку, ми, якщо ми говоримо про те, що обмежуються значить, якісь демократичні права людей, так? От, обмежується влада народу в країні, то громадянське суспільство повинно ставити питання, значить, ким обмежується, чому обмежується і як змінити цю ситуацію. Адже давайте поговоримо про те, наприклад, от попередній, ми з попереднім президентом дожилися до революції, так, дожилися до Небесної Сотні і так далі. А чому? А тому що в нас так і не було, немає закону про імпічмент. Мені здається, якби був закон про імпічмент, якого досі немає. Так? Схоже, от. Я б на сьогодні не сказав, що є така потреба, але хто його знає, що буде завтра. Так? Значить, все-таки потрібно дивитися в перспективу і маючи от такий приклад. Це при тому, що кожні вибори ми чуємо про те, що всі партії декларують, що потрібен нам такий закон. І маючи такий приклад позаду, правильно? Якби був закон, і якби об'єднання громадські там, значить, маси громадські там, значить, якби в законі цьому прописали, звернулися до суду. От, і суд би відбувся, і був би ще імпічмент. Чи потрібно було тієї революції, потрібно було стільки жертв? І такий міжнародний резонанс, правильно? От. І тому мені здається, значить, що якщо немає, значить, то чому зараз ми бачили, значить, на вулицю виходять, чому не стоїть знову ж таки питання про імпічмент? Так, про верніше прийняття от тих чи інших законів, так? Значить, так само, як ми маємо, значить, кожен народний депутат за собою має скільки у нас 180 тисяч, да, в Хмельницькому виборців за Хмельницького там народ, приблизно, так? 180 тисяч величезна громада. Хлопці, це ж не те, що значить, він, значить, хто дурний в цьому питанні. Він значить, прийшов, наговорив всяких дурниць, наобіцяв, пішов і не зробив. І питання 80 тисяч по кухнях, значить, там, по вулицях ходять і розказують, от який він поганий, чекайте, вас 180 тисяч. Та прийшли, значить, та взяли його за руки і сказали так, або ти завтра голосуєш, або ми тебе просто завтра не пустимо більше нікуди, ні від нас не відступити, не виступати, не говорити. Чому немає у нас закону про відкликання народного депутата, якщо він не виконує свої обов'язки? По-моєму, громадянському суспільству тут о роботи, значить, аби тільки робили. От, на жаль, у нас часто закінчується тільки балачками, значить, і немає конкретних справ. Я ж кажу, значить, хоча тут, здається, є така громада, така маса громади, яка би для цього одного чоловіка, який її обманює, який робить їй кривду, правильно, значить, вона могла б завжди йому зауважити, значить, і не просто застерегти, а зробити так, щоб він цього не повторив. Я все-таки хочу повернутися до того закону. Імпічмент – це завтра або ніколи. Або завтра розтягнеться на ніколи, так? Ну, це не тема, ми сьогодні говоримо про те, про держслужбу. Про закон про держслужбу, який сьогодні вивів голів адміністрацій, місцевих адміністрацій з-під комісії. Я знову ж повернуся до того. Давайте не подивимося, хто призначав голів адміністрації? Той самий президент. Ніхто в нього вертикаль не забирає. Він його і призначав губернатора, і кожного голову районної адміністрації призначав і сьогодні. І заступників губернатора призначав. І призначає. Так, вони проходили через комісію. Комісія всього-навсього була тим чистилищем, яке мало би кваліфікацію хоч якусь забезпечити для тих людей. Але в чому виникла проблема в президентській вертикалі? Справа в тому, що людина, яка призначена через комісію, її не можна зняти на протязі року. Тільки через рік. А тут щось не так, треба оперативно, раз зняв того, поставив того. Тому цей закон для президента важливий виключно для оперативного реагування. Хто сепаратистів сьогодні призначав на губернаторів? Та ніхто не призначав, а якщо хтось призначив, то цей хтось президент. Тому що висновки комісії не є обов'язковим, що президент саме цю людину призначив. Все одно подання, виходячи з висновки комісії, мав зробити прем'єр-міністр, який мав своє право, свого голосу, свою думку. І ви вірите в те, що в нас губернатори призначалися, отакі нелякані, непугані, якісь знаходилися політики. Що це попередньо не було якось узгоджено, хто має зайти на ту область, одну чи другу чи третю. Це було просто оперативності, зняв, поставив, не було. Навпаки, був тормоз, комісія, тормоз. Бо для того, щоб призначити, треба було рішення комісії. Що раніше року не можна було зняти. Щоб зняти, знову треба рішення комісії про зняття. От в чому питання. А тут же вибори на носі. А територіальні громади ми вже зараз вибираємо. То де та децентралізація, коли ми говоримо, язиками ляпаємо про децентралізацію, а самі отако все зажимаємо. Я не про сепаратизм
Саме отими, отими речами, саме отакими речами, розумієте, отим обманом ми підштовхуємо людей до якихось речей таких, знаєте, супротиву до цих речей. Тому просто, а як приймався оцей закон, яким вивели голів адміністрацій з-під конкурсу? 226 за. 234. Але як? Так. 10 година 48 хвилин ставить перебій на голосування цей закон. Скільки голосів, думаєте? 189 за. Нема 220. Третій чи четвертої спроби? Три спроби було, нічого не вийшло на протязі 10 хвилин. Роблять перерву півтора години, за півтора години попрацювали, виставили на голосування, 234 є. Наскільки він був потрібен? Час біжить, вибори йдуть. І я, але знову ж таки, чуть Аліма, пізніше дивіться. Наведу приклад. Я сьогодні так шукав деякі соціологічні опитування, знайшов в Березневі, так, центр Разумкова, і там все зводиться до того, що більшість українців, вони не хочуть військової диктатури в країні, але хочуть сильного лідера. Можливо, якраз завдяки цьому у нас президент, він будує свою вертикаль і стає от тим сильним лідером. Можливо, це більшість людей, якраз українське суспільство, і сприйме цей закон. Є лідерство, а є узурпація влади. В даному випадку оці речі не мають ніякого відношення до лідерства. Якщо би це був сильний лідер, він сьогодні би свої рейтинги не втрачав. Я про що говорю? Я не проти Петра Порошенка як людини. Він є, можливо, на його місці хтось може би не набагато краще спрацював, а може і краще, може гірше. Я говорю про те, що лідерство так не робиться. Так не робиться. Це узурпація влади. І ми це все прекрасно, принаймні, я той сектор, з яким я спілкуюся, ми це прекрасно бачимо і розуміємо. В даному випадку до лідерства немає ніякого відношення. Тому, от дивіться, от я вам буду приклад. Я приїхав з Вовковини вчора цілий день, був у Вовковинську. 24 грудня там будуть вибори в територіальній громаді. І я їздив туди поспілкуватися з людьми, попрацювати, підібрати людей від політичної сили, до якої я причасний, але я не буду про це говорити зараз. От. Не треба. Не це місце. Да. От. І я говорю з хлопцем, нам в селі сказали, ну хто би від вас іде. І от кажуть, от іде той там від такої вже партії, а той від такої то партії. Я під'їжджаю до чоловіка, розмовляю з ним, підприємець місцевого гатунку, і питаю, кажу, ну чого ти йдеш все-таки от від ВПП? Я кажу, звідки? Він каже, я йду від ВПП. Я кажу, чого ти йдеш від ВПП? Є ж інші речі, от чого все-таки? Він каже, та дуже просто. Я поїхав до губернатора, губернатор сказав, якщо вибереш гроші, то я тобі гроші дам на громаду. От і все. Адмінресурс, прямий адмінресурс. Розумієте? Тому, а чого він так робить? Я вже про губернатора. А чого він так робить? Бо він відчуває за собою безкарність навіть в тій ситуації, що була. А сьогодні це абсолютно. Він залежить від одного президента. Давши ви нормальні результати для президента, він при цьому президенті буде вічний. Але прийде інший президент, і там буде питання. Тому. Це карта двох кінців, розумієте? Маєте щось додати? Ну, я не знаю, чи додати, але я хочу сказати, що так от дивлюся, що пан Алім залякав сьогодні наших слухачів та всім. Чого ж залякав? Вічний узурпував все, ну, все, знаєте, все пропало. Я, може, не дуже фільтрую те, що кажу, бо я стараюся казати те, що я думаю. От і все. Так. Хтось фільтрує базар, а значить, я не фільтрую. Але хтось слухає, так. Да. То я, мені здається, що ну, оці довічність, ця повна узурпація і так далі, я думаю, що не треба, не потрібно повна, вже... Та не повна, але повзуча. Давайте не будемо цього так лякатися, давайте подивимося з іншої сторони. Все-таки врешті, до виборів залишилося в 19-му році вибори. Так? Так. Тому президент. Вибори сьогодні йдуть. Вибори територіальних громад територіальних формують градат. Електорат. Так. От, до виборів залишилося президента зовсім небагато. Президент зараз бере, по суті, цим, так, ми вже про це говорили, він бере на себе повну відповідальність за свою да, частину влади в цій країні, так? От, створюючи свою вертикаль, значить і все. Виборець, нас ми завжди кажемо, український виборець, він розумний, він розбереться, значить він зрозуміє, що до чого. От зараз прекрасно, він має час, так? То не сталося за півроку, коли не встигли розібратися, а тут завтра йому там прийшли, все на голову сіли і так роби так. Він має час розібратися, подивіться на цих призначень. Я думаю, що зараз призначень де дуже багато, все-таки дві області без голів адміністрації, значить, це дуже багато. Зараз буде багато призначень. Люди побачать, кого він призначить, значить, що це за люди. Ті люди встигнуть попрацювати.
Правильно? От, тобто показати якісь результати. І виборець прийде з прекрасним розумінням, що таке значить, наш президент, що таке його призначенці, значить, і оцінивши це все, він прийде і проголосує на виборах так, як потрібно. А от ви вірите в те, що можливі такі адмінресурси, які був раніше? От я в це не вірю. Мені здається, що після, я вже не кажу помаранчеву революцію, але після Революції Гідності, ну, я не вірю в те, що ми можемо стати на ті старі граблі такі, що дійсно народ буде підкорятися тому, що там сказав голова райдержадміністрації, голова облдержадміністрації більшості. Як би ми з вами не крутили, адмінресурс є. Бо знову ж таки, я вам показував приклад Волковинець, тому що сьогодні фінанси все-таки знаходяться в голів облдержадміністрації. В районах, в райдержадміністрації, там, де ще територіальні громади не забрали цей ресурс на себе. Де вже забрали, там немає. Але є там, де вони ще знаходяться в голів райдержадміністрації. Тому, а це гроші. Давайте ми, коли ми говоримо, що в нас є такі органи місцевого самоврядування, обласна рада, районна рада. Скажіть, будь ласка, а обласна рада гроші ділить? Ні. Обласна державна адміністрація ділить гроші. Хто в нас сидить? Там Пінюшкевич, поділили гроші. Їм запропонували меню. Так затверджує так, обласна рада. Так затверджує обласна рада. Але ж як в нас відбувається? Тому дали, скільки голосів треба дали, так розділили. Ну про що ми говоримо? Ми сьогодні, якщо візьмемо північної області нашої області, північні райони, от, там гроші завжди йдуть. І ми знаємо, чому, бо там люди в БПП сидять, ті люди, які сьогодні фактично в обласній раді і все вирішують, вони там сидять, звідти вихідці, і туди гроші йдуть. Тому гроші є в голів адміністрації, і вони отим матеріальним ресурсом дійсно можуть допомогти тій чи іншій громаді, тому чи іншому району запропонувати ці гроші. Крім того, ну давайте будемо відвертими. Є школи, є вчителі в школах, директора шкіл, вони теж залежні від голів райдержадміністрації. Та в нас традиція така в Україні, в незалежній Україні, що в нас штаби десь там в лікарнях, в школах, і цих людей, ці люди, які залежать від влади. І вони бояться, і вони будуть. Я би не дуже думав, співав дифарамби перед нашим виборцем. Я теж виборець. Але якщо я подивлюся на Верховну Раду, а хто туди опозиційний блок привів? Не наші виборці. А хто туди привів відродження? Це ж бивші регіонали, олігархи оригінали. А воля народу – це не ті самі. І ким зрештою був прийнятий отей закон, де губернаторів голів вивели звітом БПП, Народний фронт, Відродження і Воля народу. Вони ж і зробили. От вам і коаліція ширка, яка сьогодні є. Але я не лякаю знову ж узурпацію президента. Неможливо вже зробити тої узурпації. Хоча б тому, що в руках, на руках у людей маса зброї. І отакі різкі рухи, вони коли вкають суспільство. І можна ними догратися. А це один з таких рухів. Це один з таких рухів. Але треба віддати Верховній Раді належне. От вона змогла 226 голосів і прийняли прогресивний закон про вибори, де вже обирають отих мажоритарщиків, які за гарячку ходили з копорами. Але в першому читанні. Але в першому читанні. І неожиданно. Навіть голови фракцій, навіть опозиційних не встигли проголосувати, воно так случилось. Тому нам дуже це цікаво, до речі. Тому якщо Верховна Рада прийме в другому читанні цей закон, то я думаю, що громадське суспільство оту зраду, що вони прийняли, де вивели без комісії призначати, ми їм простимо. Але знову ж кажу, комісії кваліфікаційні, всього-навсього були, їхня роль була в тому, щоб через сито хоча б людей заставити до того, як вони перед комісією сядуть, хоч вивчити, що вони мають робити, розумієте? А то в нас так, ти кум, ага, ти кум там того, що треба, тебе протягнули за вуха, ти вже губернатор. От що у нас було. Ви подивіться, кого, до речі, як комісії працювали, на Миколаївщину кого нам призначили? Коли людина пройшла через комісію, і вона в своїй там заяві зробила 10 помилок. Розумієте? Він потім одіває майку, на якій написано. Аліма, в нас був президент, який писав професор. Стой, той президент прийшов без одної краплі крові. А сьогоднішній президент прийшов на крові. Розумієте? На крові. І губернатори прийшли на крові. Небесної сотні. Сотня чоловік. Плюс-мінус. 3000 плюс-мінус сьогодні загинуло тільки військовослужбовців. Наших громадян цивільних, які не хотіли ні ДНР, ні нічого, вони хотіли просто жити. Це зовсім інша країна, зовсім інша відповідальність. І себе зрівнювати сьогодні Порошенко з Януковичем, вибачайте, відповідальність Порошенка набагато більше, ніж Януковича. Набагато Безумовно. Більше. І перед людьми, і перед Богом. Тому не можна такі речі робити. Але зробив, воно йому, дай Бог, не допоможе. От я кажу, дай Бог, воно йому не допоможе. Подивіться. Ну що, давайте будемо завершувати наш ефір, тому що час, на жаль, вже завершився.
Я скажу так, дай Бог, все в нас буде нормально в країні, і війна завершиться, і ніякої диктатури не буде, і будуть прийматися закони такі, які вимагає все суспільство. Дякую за те, що прийшли в гості, дякую всім, хто приділив свій час і подивився наш ефір. Ну і до зустрічі!